29 березня о 1:30 ранку на пульт зв'язку Державної пожежно-рятувальної частини Береславського району надійшло повідомлення про те, що в селищі Нові Каїри горить господарча споруда. За 2 хвилини караул виїхав за вказаною адресою і в ході розвідки встановив, що є загроза перекидання вогню на житловий будинок. Та вогонь було вчасно відбито від людського помешкання, а вже о 2:45 пожежу повністю ліквідували. В споруді порятували 2 свійських свиней, яких вирощував для себе 72-річний господар. Приблизна площа пожежі становить 7 квадратних метрів даху. Причина пожежі та збитки встановлюються.